Перші борти країн Великої Двадцятки зараз один за одним сідають в аеропорту Гамбурга. Австралійський прем'єр, глави Китаю та ПАР прилетів на саміти очільник канадського уряду. До Німеччини навіть сина взяв. У самому ж місті за всім пильнують силовики. Більш як 20 тисяч. Місцевих жителів залишилося вкрай мало. Напередодні саміту закрилися підприємства та офіси. Працівники побрали відпустки і виїздять на довгі вихідні подалі. Поки ж велика зустріч ще не почалася, Гамбург заполонили протестувальники. Глиняну акцію влаштували антиглобалісти та екологи. Так хотіли продемонструвати людську безпорадність перед викликами. Та надія, переконують учасники, є. Досить тільки звернути увагу на те, що відбувається довкола, і світ зміниться.